Завдяки новітнім технологіям це вже не потрібне. Навіщо важкі пакети, якщо є пластинки для прання перлюкс, котрі легше за пір'їнку? Більше жодних тягарів, тільки одяг і перлюкс. Легші за пір'їнку пластинки для прання. Перлюкс – пластинки для прання п'ятого покоління. Краще для мене, краще для моєї сім'ї, краще для всіх!